Тут утро в большом городе. Мы тут утро в большом городе. Давно говорю, что нужно здесь поставить такую рулетку. И против нас играет замминистра экономического развития России Сергей Назаров, который принес нам в клювике новость о том, что программа развития Крыма провалилась. Во всяком случае, он рассказал о том, что в 2015 году не удалось реализовать федеральную целевую программу развития Крыма, не обеспечить функционирование на полуострове свободной экономической зоны. Особенно рельефно это все, эти все новости с аннексированного полуострова смотрятся на фоне той уверенности, что вот, мол, как многие считали, Россия придет, порядок наведет, Россия пришла, порядка не навела. Не смогла я, не смогла. Да. Ну, в общем, вот так вот. Знаете, а що може вдатися, так це, наприклад, те, що в Луганській області можуть відновити роботу два крупних заводи. Про це повідомив голова Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Георгій Тупа. Тука, мова йде про содовий та нафтопереробний заводи. За словами Туки, нафтопереробний завод частково почне роботу, як лише дадуть додаткову енергопостачання, а відновлення роботи Лисичанського судового заводу активно, саме ним уже активно цікавляться інвестори. Насправді це хороша новина, тому що людям, які лишилися там на тій підконтрольній частині території України, можливо, в них з'являться нові робочі місця. Так, да, безусловно. Кстати, любопитно це смотрится на фоні новостей самого Луганська о том, як росіяни в самі лакомі заводи з Луганської області срізають і вивозять в Росію куди-нибудь под Самару. А потом по российскому телевидению бодро идут отчеты о том, что вот, переехал завод, соответственно, с территории Луганской Народной Республики. Да, не вот переехал, взял и переехал. Да, не переехал, ребят, а украли. Вести из Польши. Там дело идет к расследованию, повторному расследованию катастрофы под Смоленском. Комиссия по авиационным происшествиям возобновляет свою работу на этой неделе. Комиссию создает польское министерство обороны. Туда войдут польские иностранные специалисты. Я напоминаю, самолет президента Польши Леха Качинского разбился 10 апреля 2010 года под Смоленском. На борту находились 96 человек и погибли все, включая главу государства, супругу его, членов польского правительства. И вот, с одной стороны, новость как бы говорит о том, что вот все еще остаются сомнения. С другой стороны, сколько раз бывал в Польше, сколько раз разговаривал с поляками, практически все были уверены, что это был трагический, очень неприятный для Польши, ну, действительно ужасный, но случай, от которого все равно никто не был застрахован. Можно просто понимать, что на парламентских выборах в Польше победила партия «Право и справедливость», партия, которую возглавляет Ярослав Качинский, брат-близнец покойного Леха Качинского. И многие связывают это, ну, вот, с такой вот личной, условно говоря, мотивацией. Я вам хочу, друзі, лише нагадати, що сьогодні о 20:20 на ICTV вийде програма «Секретний фронт», як завжди. Також, що такого цікавенького підготували вони на сьогоднішній вечір, подивіться в невеличкому анонсі вже зараз. Це «Секретний фронт». Від сьогодні більше не буде таємницею. Як швидко російська оборона помре без української промисловості? Не може бути ніякої мови про виконання планів переозброєння Збройних сил Російської Федерації. Таємні місця катувань у центрі Києва. Відрізали і відривали голови, виколювали очі, розрізали животи. Та найбільший страх сепаратистів. Странний легіон. У даному випадку іностранний натовський легіон. Секретний фронт. Це «Секретний фронт». За тиждень ви дізнаєтесь, скільки грошей витрачають олігархи на свої приватні армії. Для чого Росія заарештовує українських учених? Та як перемогти ворога без бою? «Секретний фронт». Друзі, якщо пам'ятаєте, то вчора ми вам розповідали, що з'явилася така інформація, яку ми вже вчора зранку також перевіряли, про те, що нібито з'явилася заява міністра оборони України Степана Півторака з приводу того, що якраз громадяни України призовного віку не зможуть виїжджати за кордон без якихось довідок з військкоматів. Так ось, насправді, це абсолютний фейк, це неправда. Ця інформація річної давнини, вона не відповідає дійсності. І згідно діючому законодавству України, якихось обмежень відносно руху таких громадян в період якраз не перед
передбачено. В 15-му році, щоправда, якраз розглядали такий законопроект, який має таку от норму. Щоправда, він не був прийнятий. От якраз Міністерство оборони звернулося до усіх журналістів, телеканалів, мовляв, перевіряйте інформацію. Ну що ми власне зробили, як вчора і обіцяли? Фейк, неправда? Да, поэтому не верьте любым попыткам вас запугать и заявить о том, что государство ограничит вашу свободу передвижения. Но только если вы не агитируете за Новороссию. СБУ отчиталось о том, что задержало человека, который агитировал и работал над созданием так называемой Запорожской Народной Республики. Но помимо того, что размещал и продвигал антиукраинские материалы, кроме того, собирал данные на представителей общественных организаций, делал фото и видеозаписи оборонных объектов и, как утверждает СБУ, передавал информацию ФСБ. Я вообще не знаю, насколько там был серьезный прецедент, но меня что удивляет, что все равно продолжают оставаться люди, которые верят в создание на своих территориях непризнанных республик, особенно на фоне того, какой социальный ад творится в так называемых ДНР, ЛНР. Это я понимаю, что можно было еще года полтора назад на что-то надеяться, что придет там, я не знаю, Россия и устроит всем золотой дождь. Но Россия-то устроила всем золотой дождь, но не в том виде, в котором надеялись на это пророссийские активисты. Черт! Надеюсь, дети еще не проснулись и не спросят вас, о чем говорил дядя Паша. И додати нічого. Да. Давайте про интернет и котиков. Котики страшно популярны в интернете. Вот запостишь котиков, море лайков. Есть еще одна версия, как собрать много лайков. Это когда в одной фотографии соединены там привлекательные люди и котики. Так, вот это вообще магнит для впечатлительных девушек. Сейчас на заре проверим. Так. Итак. Чуваки і котики. Зарій, ти чувствуєш желання лайкнути? Котики є. Ну ось ці ви маєте на увазі. Ага. Рука тягнеться вже к смартфону, щоб скоріше знайти. Нравиться. Нет? Залиште. Нехай не просто фоном собі йде, ні, не хочеться. Ні, то ні. Предназначение собак, в отличие от них, некоторые думают, что носить тапочки. Это не так. На самом-то деле, предназначение собак – это нести радость, а не тапочки. Поэтому, а как и уже не будут нести радость? Это их выбор. Некоторые поют под баян. Ой-ой-ой. По-моему, это частушки. І, по-моєму, навіть це Сусаня знає, про що ці пісеньки. Головне, дійсно, розвивати цей талант, тому що потім можна з великим оркестром там... Павел, друзья, кстати, помните, как мы рассказывали о том, что французский телеканал «Канал Плюс» показал довольно-таки противоречивый фильм французского документалиста по фамилии Морейра о событиях в Украине 2013-2014 года, о революции достоинства и так далее. И тогда мы говорили о том, что украинское дипломатическое ведомство даже обращалось к французским коллегам с просьбой не демонстрировать этот фильм. Так вот, главная движущая сила украинской революции достоинства в этой ленте названы националисты украинские. Ну и россияне, конечно, получили очередное доказательство своей правоты, мол, в Киеве действительно хунта. Но вот наш коллега Андрей Булгаров полагает, что как раз-таки такой антифашистский угар сейчас Кремлю нужен меньше всего. Но давайте посмотрим, послушаем его аргументы. Эх, какой план братания между россиянами и украинцами накрылся медным тазом? Могу себе представить тот ахтун, который сейчас творится в Кремле. Такого подступного удара в замысел по принуждению украинцев к дружбе там точно не ждали. И от кого? От французов! Вот вы думаете, что псевдодокументальный фильм о Майдане, который в понедельник вечером увидела Франция на руку Москве, да как бы не так. Вот появись этот фильм годом раньше, да хотя бы пару месяцев назад, тогда, конечно, да, на руку. Знаете, как проверить, есть ли в доме мухи? Нагадить на пол, и мухи, почуяв родной запах, слетятся со всех закоулков. Ну вот нечто подобное и произошло с фильмом «Украина. Маски революции». Узрев его, загнанные под лавку новой доктрины о братской любви россияне просто осатанели. И опять понеслось. Хунта, бендеры, каратели, фашисты. Причем вал этой любви к Украине такой, что путинские информационные вертухаи просто понятия не имеют, как загнать эту волну в приемлемые берега. А не загонять нельзя, ведь так называемое замирение – ключевой элемент плана по выходу Москвы из-под санкций. Видите, мол, какие мы хорошие, как хорошо мы относимся к Украине. Снимите с нас санкции, пожалуйста.
Но, как говорится, нет хуже дурака, чем дурак инициативный. Уж не знаю, за чьи деньги Морейро снимал свой шедевр, но если за деньги Кремля, то это смешно. Впрочем, это ведь чисто российская поговорка. Хотели как лучше, а получилось как всегда. А касаемо нас, ну снял человек с мутными связями очередной фейк об Украине. И чё, впервые разве? Все равно мир судить будет о нашем Майдане по номинанту на Оскар. И очень может быть, что даже его получателю фильму «Зима в огне». А вот это действительно круто. Добренького нам утречка. Нет, ну прав Булгаров. Пусть говорят, что хотят, вы делаете то, что нужно, как бы, а все остальное детали. Ладно, я вам расскажу тоже про фильм, но очень такой позитивный. Папа снялся в семейном фильме. Чей? Папа римский. А, фильм такой, семейный приключенческий фильм, основанный на Новом Завете. Ой, я ну до классно. Конца себе не могу понять, как это будет выглядеть. А я думаю, будет классно выглядеть. Ну-ну. Как называется? «По ту сторону солнца». Как сообщает издание Variety, Франциск лично попросил кинематографистов создать фильм, который будет нести послание Христа детям. И известно, что Папа Римский сыграет в этом фильме. Кого? Сам себя. Ну, мені цікаво буде подивитися, мені подобається ця новина. А ось ще одна також цікава. Україна отримала грант від Великобританії на підтримку гірників та людей, які живуть та працюють на території шахт, котрі знаходяться в стадії ліквідації. Новину передає сайт «Економічна правда». Завдяки цьому збиткові шахти ліквідують, і Україна зможе зекономити не менше 200 мільйонів гривень в рік. Ну, насправді, дійсно, в Великобританії є досвід якраз в перепрофілюванню колишніх шахтерів. Да, закривали убиточні шахти. Я єдине просто хвилююся, чи ми зможемо також так успішно перепрофілювати. І це ж робочі місця теж зникнуть. Ну тут я не знаю, як до цієї новини ставитися. Давайте поговорим про учебу. Я не знаю, как вы, но что только в детстве я не придумывал, чтобы пропустить школу. Вот иногда хотелось, там, градусник натеряешь, в чай его опускаешь, там, изображаешь приступы тропической лихорадки. Но следующее видео совсем другая история. Там дети делают все, что угодно, чтобы попасть в школу. Вот это стремление к знаниям. Ну-ка. Я объясняю, это Монголия. И вы видите процесс вот, доставки детей Раз, в школу. Два. Три. А їх там... Ну, чотири, п'ять. Ой, а вони ж такі... Да ладно! А вони ж такі крихітні, їх не пакували. Це такий уазик фокусника, знаєш, вмісто шляпи. Он ще зараз кролика достане, і 2 кілометри лент оттуда, я так розумію. Да ладно! Подожди, а що таке? Як же вони там їхали? Мне кажется, что их там уложили так вот поленницей, ну как вот, дрова. Вот это вот, ты знаешь, это вот история, что вот через тернии к звездам. Учение не идут. Вот эти дети точно хотят уметь читать, писать, вот рвутся к знаниям. Ладно, давай про искусство теперь. Вот если вы его любите, то у меня для вас хорошая новость, потому что теперь можно насладиться картиной на 360 градусов. Это произведение Сальвадора Дали. Ее представили во Флориде. Вау. Прям якась комп'ютерна гра. Ну, где-то близко. Вот такая вот симуляция и ощущение, что вы оказались внутри произведения Сальвадора Дали. Археологический отголосок. Ух ты. Ну и музыка теж, ну цей звуковий ряд такий підібраний. Картины Дали и так можно очень долго рассматривать. А так, когда ты еще внутри бродишь, можно там и остаться навсегда. Знаєте, для того, щоб не залишитися назавжди в місті, де крадуть найбільше, то вам тоді, напевно, не варто все ж таки їхати до Барселони, адже Барселона – це місто кишенькових злодіїв. Туристичний сервіс TripAdvisor склав рейтинг міст з найбільшою кількістю таких от злочинців. І саме перше місце дісталося Барселоні. Тут щодня якраз здійснюють біля 300 крадіжок. Найчастіше вони якраз ці самі злодюшки працюють на Кафедральній площі, на вулиці Рембла та на ринку Бакеря. Якраз в місцях, де от є таке скупчення туристів. Друге місце зайняв Париж, і от найбільше тут ці шахраї працюють на Монмартрі, біля Ейфелевої вежі, в метро. Третє місце – Мадрид. От. Ну, а потім також в рейтингу таких небезпечних в цьому плані міст є міста Прага та Рим. Тому будьте уважним, кишенькові злодії не спіють. Дайте я все-таки немного зради добавлю в нашу бочку перемоги. ЄС пригрозив Україні сривом безвізового режиму. Раніше був прийнят закон об обов'язковому електронному декларуванні доходів чиновників. И некоторые не очень честные депутаты вставили в этот закон норму о том, что это все заработает с 2017 года. ЕС настаивал, чтобы заработало с 2016. Теперь парламент украинский должен принять поправки и исправить это все. А если не примет, Евросоюз
пригрозил, что никакого безвизового режима с Украиной не будет. Об этом заявил Ян Тамбинский, глава представительства ЕС в Украине. Поэтому мне очень бы хотелось понять логику тех депутатов, которые надеются на собственные дипломатические паспорта, которые позволяют им и сейчас без Шенгена ездить в Европу, и при этом делают заложниками своих амбиций все 45 миллионов граждан страны. Прямо сейчас в продолжении эфира «Факты». Потом мы снова вернемся, нам есть о чем поговорить. Спасибо фактам. Украине нужны свои неприкасаемые. Во всяком случае, об этом заявил Джош Коген, экс-сотрудник агентства США по международному развитию, который в свое время занимался менеджментом экономических реформ. Со ссылкой на «Голос Америки» как раз таки приводит свое мнение о том, что для того, чтобы побороть коррупцию, необходимо Украине перенять опыт Гватемалы. Там в свое время создавали международную комиссию, которая была выведена из-под юрисдикции местных судов, которая принимала решения в отношении заведения уголовных дел в адрес местных коррупционеров самостоятельно. И она была полностью независима от национальной судебной системы Гватемалы для того, чтобы никто ее не мог коррумпировать и повлиять на ее решение. Такие себе каста неприкасаемых, каста таких себе международных правовых шерифов. И Джош Коген говорит, что в Украине для борьбы с коррупцией вполне бы могла работать аналогичная схема. Ну, мне, до речі, сподобалася от взагалі. Так то, что не согласится-то. Вот я о том же думаю. Это же, по большому счету, даже вообще такая передача части по суверенітету на національний уровень. А ось, понятно, що чиновники дивіться, уряди Великобританії та Сполучених Штатів Америки допоможуть технічно Українському національному антикорупційному бюро. Новину передає інформаційне агентство УНІАН. Наприклад, влада Британії надасть обладнання для криміналістичної лабораторії, а Штати зможуть якраз допомогти обладнанням, яке буде використовуватися для перекладу кримінальних справ якраз з паперової форми в електронну. Ну, насправді, допомога це завжди добре, ну, аби лише допомогло. Ну, правда. Я вам должен сказать, друзья, лысина не повод для переживаний. Поверьте, есть примеры, где лысые люди добиваются даже большего, чем люди... Ну, неважно. Короче, кто из голливудских звезд благодаря или вопреки лысому черепу стал знаменитостью, вы узнаете в нашем следующем сюжете. Поки інші чоловіки в паніці зважуються на пересадку волосся, не будемо казати звідки, ці красені зробили стрижку під нуль своєю візитною карткою. Хто вони? Блискучі у буквальному сенсі цього слова зіркові мачо. Дивіться прямо зараз. Брюс Вілліс. Господи, твоя голова схожа на куряче яйце. Після такого у лапках компліменту нікому невідомий на той час актор Брюс Вілліс одним махом поголив своє рідке волосся. І це диво. Справи стрімко пішли угору. Вілліса одразу ж призначили головним рятівником планети. А після цього головні ролі так і посипалися на його лису голову. Та головне, дівчата, погодьтеся, лисина головного голівудського міцного горішка виглядає дуже і дуже сексуально. Його теперішня молода дружина, колишня модель Емма Геннінг, підтвердить. Джейсон Стетхем. На відміну від Вілліса, цей суворий та брутальний красень не переймався своїми залисинами. Навпаки, Стетхем почав голитися навмисно, аби надати образу більшої мужності. І правильно зробив. Ціла купа гарячих ролей та найгарячіші голівудські красуні на додачу. Його голомозий череп сьогодні обожнює чи не увесь світ. Темношкірий атлет під 2 метри зростом, співака Сіла не псують ані шрами, ані блискуча лисина. Дівчата так і тануть перед його чарами. Він зустрічався із найтитулованішими моделями світу, а згодом одружився на головному ангелові Вікторія Сікрет Гаді Клум. Актор Він Дізель навіть знайшов аргумент на користь своєї лисини. Він вважає, що без волосся його голова виглядає більшою та розумнішою. Голитися брутальний красень почав у 17 років. Саме тоді він влаштувався вибивалою у Манхеттенський нічний клуб. Відтоді він жодного разу не з'являвся на публіці волохатим. Хочете побачити, як виглядав Дізель з волоссям? Погляньте на його брата-близнюка. Той вирішив залишити собі шевелюру. Влад Яма. Не Голівудом єдиним. Український красунчик та мріячі не усіх дівчат від 13 та старше, танцівник Владислав Яма теж лисий.
До речі, до зачіски під нуль його спонукала співачка Лоліта. За мій образ можна сказати велике спасибі Лоліті Мілявській. Саме для участі в одному з її шоу мені треба було поголитися налисо. Цей крок дався мені дуже нелегко, зізнався танцівник. Не знаємо, чи склалася б кар'єра Влада без голомозого черепа, але з ним у нього все пройшло на ура. Веніамін Вегерчук. Не дивлячись на те, що наш безволосий Веніамін веде рубрику «Що я роблю не так», в житті він робить усе так. Наприклад, обрав правильну зачіску. Інакше, як пояснити тисячі повідомлень від дівчат у Фейсбук та натовпи фанаток біля студії? Його лиса голова наче медом намазана. Красуні так і липнуть. А ти правда Павел Казарін? Ну, звісно. Павло Казарін. Наш список був би неповним без головного секс-символа ранку Павла Казаріна. Наш ранковий геній. Ви теж із тих, хто вмикає телевізор о 6 ранку тільки заради нього. Розумний, добрий, сильний, мужній, а головне – лисий. Усе, що треба нам, жінкам. Ви ще не переконалися, що голий череп – це перевага? Тоді на закуску – гола статистика. 40% жінок надають перевагу лисим чоловікам. 30% керівних посад обіймають лисі чоловіки. У лисих рівень чоловічого гормону тестостерону вищий, а рівень IQ – більший. Ви можете не вірити у цю статистику, але ж ми й не наполягаємо. І просто любимо цих лисих зірок. Ну все, ти лисий, ти роботи. Подождите, ви знали? Ребят, ебуга, я не знал, что это будет. Вообще, день рождения у меня в декабре. Поэтому, если вы мне хотели сделать подарок на день рождения, окей, защищено. Я на тебя подивилась просто по-новому. Это тебе сейчас, но это тебе на день рождения. Ладно, ребята. В общем, я сейчас буду пытаться не краснеть. Но, друзья, что почитать этим утром, если вы еще что-то хотите от нас услышать? Так вот, вы знаете, наши рекомендации звучат очень просто. Вот мой совет – это почитать материал Игоря Тышкевича, который посвящен вопросу того, что делать с Донбассом, Украине сегодня и, соответственно, завтра. Об этом вообще на эту тему написано очень много самых разных, в том числе и нередко, и разумных текстов. Но как раз-таки Игорь Тышкевич в своем материале на портале Хвыля, он обобщает прозвучавшее мнение и делает такой дайджест самых распространенных версий. Если вы не хотите читать все, почитайте его текст. Этого будет достаточно. Следующий материал посвящен такой больной и актуальной теме – медицине. В Украине много разговоров на тему того, должна она быть платной или бесплатной. По факту получается ситуация какая? Около 78% денег, которые выделяются в принципе на здравоохранение, должны идти на зарплату врачам, на содержание медучреждений. Только 9% должны идти на оказание медуслуги. Соответственно, мы с вами от себя доплачиваем все необходимое, чего не хватает для нормального функционирования системы. Возможно, это можно переделать. Так вот, Игорь Перегинец, заместитель министра здравоохранения, в большом интервью для «Нового времени» отвечает на эти вопросы, обсуждает их. Когда медицина станет платной и сколько это будет стоить рядовому украинцу, рассказывает заместитель министра. Читайте на «Новом времени». И вот, до речи, продолжаючи медичну тему, Всесвітня организация охраны здоровья оголосила спалах вирусу Зіка надзвичайну ситуацию для країн Латинської Америки и глобальную загрозу світового масштабу. Эксперты стурбовані, что вирус поширюється надто швидко, а його наслідки руйнівні. Вірус вважають причиною народження тисяч немовлят із недорозвиненим мозком. Ну, а більше про хворобу і про те, як від неї захиститися, читайте на сайті BBC Україна в статті «ВООЗ визнала вірус Зіка глобальною загрозою». Ну, просто майте на увазі, поцікавтеся, справді цікаво і корисно знати. Знаєте, пусть з першого взгляду так і не скажеш, але депутати теж люди, і у них теж є свої фобії, страхи. От чого на самом деле бояться депутати? Ви ж там для школи президент. Вот с этим разбиралась Даша Селфи. Смотрите. Депутаты и чиновники все чаще засыпают на заседаниях Верховной Рады. Такие конфузы – не редкость. Вот что же им снится? Какой он – самый страшный сон депутата? А прямо сейчас и узнаем. На заседаниях Верховной Рады засыпают, вот позволяют себе депутаты, так сказать, вздремнуть. Вот какой самый страшный сон на сегодняшний день депутата? Вы знаете, депутаты предыдущих каденций, наверное, сказали потери депутатского мандата. Для депутата всегда самый страшный сон – это перевыборы. Понятно, для него это актуально на самом деле. А кто спит? Дармоеды. Вчера наблюдал картину наш уважаемый коллега Кирш.
А знаете, таким что ему снилось? Нет, не знаю, не спрашиваю. То, что я буду депутатом еще ближайшие 2-3 года. Это каторга. Оно само засыпается, вы понимаете? Я не могу ничего не делать. Я просто не могу ничего не делать. Нормальный, здоровый человек не может ничего не делать. Он должен или работать, или спать. Или плевать в потолок. Но я не люблю, оно же вниз опустится. Он так сказал. Согласен с вами. Тут надо спать. Поэтому он и посыпает. Да, и, или говорит, или плевать в потолок. Говорит, ну я не могу. Сказали, что здесь вообще просто сидят бездельники. Это согласен. Так сказал Александр Кир. Последний сон. Последнего. Крайний. Крайний сон. Вы знаете, я что-то так вот в последнее время мне сны очень мало снятся. Честно скажу. А он вам подмигнул или мне? Вам, конечно. Ну, Даша, ну вы очень красивая девушка, вам, наверное, 99% рады подмигивает. Да? 1% не подмигивает. Это вы о себе? Нет. Объясните, пожалуйста, чего вы убегаете от меня? У меня все нормально. Вы знаете, на самом деле, несмотря на мое очень удобное место, я ни разу не засыпал на работе, даже 2 раза, а когда вас там мы... не видно. Справа, с ОПО-блока, у них очень какие-то страшные сны снятся, потому что они периодически дергаются. Да? Конечно, мы очень даже наблюдаем за ними и думаем, что какие-то кошмары. Может... Смеетесь, сидите с них? Ну, не то, что смеемся, злорадствуем. Ну, то что робити? Мне приснился сон, что сегодня мы провалим законопроект, и мы его провалили. Сегодня мне снился сон, как 2 самолета не могут завестись. Ну, страшная штука. Я как бы имел отношение к авиации. 2 самолета стоит. Я почему-то занимаюсь инсталляцией сидений, усаживаю пассажиров, и после этого они не могут завестись. Вот я вот сегодня всю ночь их заводил. А вы посмотрели, знаете, сонники? Вот. Держите микрофон. Держу микрофон. Нет, вы держите микрофон. Да. А давайте вдруг плохое, я вам не скажу. Ну, ничего страшного, наоборот, чего, я не расстроюсь, не волнуйтесь, да. Если вам приснился самолет, такой сон говорит о том, что ваши сексуальные отношения с партнером ни от чего, ни от кого не зависят. Все идет своим ходом. Ну, замечательно, боже, замечательно. И так. Не стоит превращать свою спальню так. В каюту пилота так. Мощного авиалайнера. Оксана Остапова, ты слышала? Это про нас. Ну, наверное, самый страшный сон, это для депутата, к сожалению, это поход в парламент и работа в кабинетах. Оказалось, самый страшный сон депутата – это перевыборы. Прям не знаю, что им пожелать, чтобы сбылось или нет. Я обязательно подумаю. Целую вас, мои хорошие. До встречи. Ну что, к новостям экономики. Сурок Тымко предсказал курс доллара. Он будет 25. 25 гривен за доллар. Министры! Ну, как бы, были и такие предложения. Ну, знаете, Сурок Тымко, он не только погоду предсказывает. Вот, как бы, фотография эксперта. Ага. Ну, каждый выбирает, кому доверять, как бы. Учитывая результаты голосований, можно верить уже и Сурку. А в изобретение турецких ученых. Благодаря этому изобретению можно совершать покупки, не выходя из автомобиля. Так что, если вам, как бы, такая идея подходит, уже есть технология. Ну, для ленивых, наверное. Давайте посмотрим, как это работает. Так. Вот ты сидишь в автомобиле. Ну. Да подъезжаешь. Ладно. Да ладно. А если там вот с верхней полки надо? Я подозреваю, если производители санузлов еще ко всему этому делу подключатся, то в машине можно будет жить. Опачки. Так Павло так и живе. А, Юлия, опять же, как бы, то, что ты узнала, не для камер, нельзя рассказывать людям. У меня, по-моему, будут завтра новые соведущие. Дело такое. Друзья, я напоминаю, Nescafé Classic заряжает энергией с самого утра. Пользуйтесь моим советом, и пусть энергия позволяет вам делать хорошие вещи. Друзья, я вам раджу подивитися один дуже цікавий наш сюжет. Пограбування відомого казино у Лос-Анджелесі. Крадій рецидивіст Роберто Соліс з посібницею Хізер Толчів виграли 2,5 мільйони доларів буквально за 2 хвилини. Як їм вдалося? Цілих 12 років приховуватися та не потрапити до рук ФБРівців, та чому вона сама прийшла здаватися поліції? Дивіться сюжеті, він справді цікавий. Пограбування, на підготовку якого пішло 17 років. Як злочинцю Роберто Солісу та його подружці Хізер Толчів вдалося обікрасти казино та за декілька хвилин винести аж 2,5 мільйони доларів? Чому посібниця через 12 років сама прийшла у поліцію писати явку з повинною та яке покарання очікує на крадія-рецидивіста?
Хізер Толчів останні роки працювала звичайною покоївкою у невеличкому готелі в Амстердамі. Та вона отримувала дуже низьку зарплатню, а після роботи намагалась вижити на ці гроші разом зі своїм сином Діланом від першого чоловіка. Завжди поруч був її коханий хлопець Робі. Одного разу Робі вирішив, прийшов час щось змінити у відносинах і запропонував Хізер руку та серце. Жінка розчулилась та заплакала, адже через свої несправжні документи вона не могла одружитись. Їй довелось розповісти про своє кримінальне минуле. Історія бере свій початок у далекому 1969 році. Тоді Роберто Соліс намагався пограбувати інкасаторський броньований автомобіль. Під час крадіжки був смертельно поранений охоронець служби перевезення. По гарячих слідах Соліса впіймали та посадили за грати на 24 роки. У в'язниці він вів себе максимально чемно, написав та видав декілька збірок віршів під псевдонимом Панчо Ангіл. Тому, відсидівши лише 17 років, він вийшов умовно-достроково. Та 17 років у чотирьох стінах не пройшли дарма. У своїх віршах він метафорично прописував план нового пограбування. Тепер під його прицілом опинилося казино. На свободі Роберто Соліс познайомився з 20-річною Хізер Толчів. Він закохав у себе жінку буквально з першого погляду, а потім розповів про свій план пограбування казино та запропонував виконати його разом. Хізер погодилась. На цілий рік вони поїхали у Мексику готувати злочин. Жінка мала зіграти ключову роль у пограбуванні, а задля цього потрібно було навчитись керувати автівкою. Коли все було готово, жінка влаштувалась водієм в інкасаторську службу. У її обов'язки входило їздити по філіях гральних закладів та перевозити гроші з кас до банків. Керівництво було у захваті від професійності юної драйверки, та вони навіть подумати не могли, на що вона здатна. Жовтень 93-го. Хізер, як і завжди, вийшла на роботу. Спершу екіпаж поїхав у казино «Циркус-Циркус Хотел» у Лас-Вегасі. У багажне відділення автівки повантажили мішки із грошима, після чого інкасатори вирушили далі. На наступній зупинці, коли колеги дівчини вийшли з машини, і сталося пограбування. Хізер втиснула педаль газу до підлоги та швидко зникла з місця скоєння злочину. Єдине, що залишилось на згадку – відео з камери спостереження. Їхала вона недовго, за два квартали. Але її вже чекав подільник Роберто Соліс. Разом вони перенесли гроші в іншу вантажівку та поїхали в аеропорт. Той же день вони покинули Вегас. Під виглядом літньої жінки на інвалідному візку та лікаря Хізер і Роберто прилетіли в Майамі. Там і розпочали нове життя. Соліс підготував липові паспорти, а вже через рік у злочинців народився син. Щаслива родина жила у мирі та злагоді і ні в чому собі не відмовляла, адже грошей у запасі було безліч. Та щастя тривало недовго. Одного ранку Хізер прокинулась і зрозуміла, чоловік покинув її та залишив з дитиною на руках. Награбовані гроші Соліс також прихопив із собою, лишивши родині лише $1000 з 2 мільйонів. Він мав повний контроль над грошима, саме тому це і став. Він мене просто загіпнотизував, використав, а потім покинув. Невдовзі жінка влаштувалась на роботу, а згодом вирішили переїхати у столицю Нідерландів – Амстердам. Життя знову почалось із чистого аркушу паперу. Тут Хізер виховувала сина Ділана, влаштувала його у школу. Згодом вона познайомилась з молодим хлопцем Робі, і він запропонував їй одружитись. Через кримінальне минуле та несправжні документи Хізер не могла вийти за Робі та весь час бути поруч з коханим. У 2005-му через 12 років після наймасштабнішого в історії пограбування казино Хізер вирішила досить переховуватись. Вона в черговий раз підробила паспорт, аби виїхати за кордон, та вирушила у Лас-Вегас. Вона прийшла у ФБР та зізналась у пограбуванні казино «Циркус». Я вже дуже давно хотіла це зробити. Цей вантаж заважав мені нормально жити, а тепер я відчуваю себе вільною. І дарма, що за ґратами. Це дуже добре, що Хізер Толчів, одна з найрозшукуваніших крадіїв, здалася американській владі. Ми дуже поважаємо її вчинок. Та було б у рази краще, якщо б вона та її подільники повернули нам вкрадені гроші. Зараз Хізер Толчів відбуває своє покарання у в'язниці та чекає на зустріч із сином. А батько Ділана та посібник у крадіжці Роберто Соліс і досі перебуває у бігах. Якщо його заарештують, його чекає ув'язнення строком 30 років. А хотите знать, что ждет вас, друзья? Тогда смотрите рубрику «Хороший гороскоп» с нашим Вениамином Вигерчуком. Он старался, поэтому поверьте, у вас будет отличное настроение в начале дня.
Доброе утро! Это хороший гороскоп. Овны. Сегодня благоприятный день для создания семьи. Радость и счастье придут в ваш дом. Если не будете на мосту фотографироваться, конечно. О, май гад! О, май гад! О, май гад! О, май гад! Тельцы. Сегодня день, когда все ваши желания могут осуществиться. Главное, не обращайте внимания на преграды. Близнецы. Если именно сегодня вы решили начать закаляться, остановитесь. Сначала сходите в спортзал и подкачайте руки. Раки, ваш день будет наполнен позитивом. Вы сможете от души повеселиться и даже потанцевать. Главное, из автомобиля не забудьте выйти. Львы, для вас настало время отдыха. Возьмите бутылочку хорошего вина и проведите этот день с удовольствием. Что? Нет штопора? Так унитаз вам в помощь. Девы, логика. Логика – это то, чему сегодня нужно уделить внимание. Прислушайтесь к моему совету. Весы. Вам стоит поверить в приметы. Не ходите под лестницей, не пропускайте черного кота через дорогу. И главное, не стойте под экскаватором. Это к головной боли. Скорпионы. Сегодня вашими главными помощниками станут изобретательность и находчивость. Но, скорее всего, это ударит по вашему карману. Yes! Yes! Стрельцы, не нужно расслабляться. Вас ждут как взлеты, так и падения. Козероги, если вы решили идти на каток, срочно передумайте. Как бы вам после этого к стоматологу не пришлось идти. Водолеи, внимание и осторожность – это ваш девиз на сегодняшний день. А если не будете прислушиваться к этим вещам, то вот. Рыбы. Сегодня вы сможете отдохнуть и провести день за своей любимой книгой. А если не любите читать, то вас заставят. Да. Это был хороший гороскоп и Вениамин Вегерчук. У меня все. Ну, я так розумію, що найуважнішими потрібно бути стрільцям. Ну, а рибам і так буде нормально. Друзі, ще одна от цікава інформація з'явилася, хочу з вами поділитися. Називається, ну, можна назвати і так, їжа на осліп, їжа на впомицьки. Адже відео саме з такими коментарями з'явилося вчора у соцмережах. В одному супермаркеті в Сімферополі відключили світло, і люди якраз шукали необхідні товари в повній темряві. Ну, безумовно, безліч різних коментарів з цього приводу, мовляв, там, русський мір в дійстві і таке інше. Ну, от шкода, ну, я ж напомню, що Москва сама заявила о том, що не буде покупати українську электроэнергию, да. Потому если Украина будет настаивать на том, что Крым является ее территорией. Кстати, вот продолжение тем, помните, как Кабмин украинский узаконил товарную блокаду в отношении полуострова, запретил провозить туда продукты и товары для продажи. Так вот, есть группа активистов, которая пытается оспорить это решение в судах и считает, что оно нарушает права крымчан. Ну, вот в Меджлисе крымско-татарского народа заявили, что если суд удовлетворит претензии, отменит решение Кабмина о введении товарной блокады в отношении полуострова, то активисты Меджлиса снова заблокируют на уровне гражданской инициативы любые поставки товаров в Крым. Ну, самые разные есть эмоции. Мы эмоции не отражаем, сообщаем вам просто новости. Ну і про що будемо говорити далі? Хоча до зовнішнього незалежного оцінювання ще 3 місяці, але готуватися потрібно вже. Про все про ЗНО 2016 вже за декілька хвилин розпитаємо нашого гостя Вадима Карандія, директора Українського центру оцінювання якості освіти. Обов'язково дочекайтеся, не пропустіть. Ну а далі факти, і потім повернемося. Все правда.
Спасибо коллегам из программы «Факты». Совсем скоро в этой студии будем говорить с нашим гостем о том, как будет проходить внешнее независимое оценивание этом году, какие нюансы стоит иметь в виду. Но, друзья, еще пара новостей, без которых мы вас сегодня утром не можем отпустить на работу. Например, министр экономического развития Российской Федерации Алексей Улюкаев заявил, что улучшений в ближайшее время в российской экономике ждать не стоит. Он заявил о том, что в 2014-2015 годах рынок упал, продолжал падать, мы ждали, пока ситуация изменится. Сейчас пришло осознание, что ждать больше нечего. Ситуация бюджетная критичная, общая турбулентность финансовых рынков не дает оснований ждать какого-то отскока и восстановления. Очень любопытно, что с учетом того, что любое правительство в любой стране всегда источник самых оптимистичных прогнозов, особенно рельефно, наверное, это слышать из уст министра экономического развития Российской Федерации. Цікаво, що визнали ледь не на найвищому рівні, ну от практично. Да у них вообще какая-то пятиминутка осознания объективной реальности, потому что заместитель министра экономического развития России Сергей Назаров заявил, что в 2015 году не удалось реализовать ни федеральную целевую программу развития оккупированного Крыма, ни обеспечить там функционирование свободной экономической зоны. В общем, программа развития аннексированного Крыма провалилась. Прям все осознают. Пятая колонна в Министерстве экономического развития. Правду стали говорить. Давайте перейдемо. У нас зараз дуже буде хороша, важлива, актуальна розмова. 1 лютого стартувала реєстрація для участі в зовнішньому незалежному оцінюванні, котре буде тривати до 4 березня. Та ось, які документи потрібні для реєстрації? Взагалі, як цього року буде проходити оцінювання? Ми поговоримо з нашим гостом Вадимом Карандієм, директором Українського центру оцінювання якості освіти. Доброго ранку, пане Вадим. Добре, така собра. Дякую. Пане Вадиме, а ви знаєте, найперше, що хотілося б у вас уточнити, а ось цей карантин, який вже триває майже 3 тижні, і те, що школи закриті, він якось вплине взагалі на зовнішнє незалежне оцінювання? Чи це взагалі не варто на це звертати уваги? Ви знаєте, я думаю, що він не вплине. Тобто те, що там діти пропустять, вони зможуть все швиденько надолужити і таке інше. Так, абсолютно. Система ця є побудована таким чином, що кожен керівник навчального закладу фактично має прийняти рішення, яким чином він це організує. Надолуження програм місцевого органу виконавчої влади. Часу до того є ще достатньо, щоб це зреалізувати. Тому я думаю, що проблем не буде. Якщо взяти до реєстрації, теж проблем на сьогодні немає. Перші 2 дні показали, що активно йде генерування необхідних документів. За 2 дні, за підсумками 2 днів попередніх, ми вже маємо 24 тисячі згенерованих реєстраційних карток. Так. Це із очікуваних десь 270 тисяч, які всі мають зареєструватися. А до речі, які саме документи потрібні для реєстрації? Ну, першочергово це потрібна реєстраційна картка, де майбутній абітурієнт вказує ті свої дані, які необхідні для реєстрації, для того, щоб його ідентифікувати. Також вибір предметів, з яких він буде проходити зовнішнє незалежне оцінення. Якщо він є випускником загальноосвітнього закладу поточного року, то зрозуміло, що має вказати предмети державної підсумкової атестації. Тобто ті, які результати будуть як підсумкові в школі для нього. Підтвердження він має надати копію свого документу, який підтверджує його особу, так. А також документ, який підтверджує факт здобуття загальної середньої освіти. Це може бути або атестат, який отриманий попередні роки, або довідка навчального закладу, який він навчається. Якщо це випускник загальноосвітньої школи, як правило, таку довідку замінює список, який формує директор школи, на всіх випускників свого закладу, вказуючи, надсилаючи ці документи до відповідних регіональних центрів. Ну, це якраз той пакет документів, який потрібен для реєстрації. А от загалом, як цього року буде проходити ЗНО? Можливо, є якісь нововведення, яких не було минулого року, якщо взагалі порівняти з минулим роком? Чи все-таки залишиться, от як і було? Ну, принципово взяти за всі роки, будемо говорити, схема проведення зовнішнього незалежного оцінювання є традиційна. Тобто потрібно зареєструватися, потрібно дочекатися оголошення місця проведення зовнішнього незалежного оцінювання, взяти необхідний набір документів і з'явитися до пункту тестування, пройти тестування, дочекатися результату. Якщо є бажання, апелювати. Результат. Так. Це є типова схема, як проводяться взагалі загальнонаціональні іспити не тільки в Україні, а за кордоном. Особливості, нюанси, в принципі, кожного року певні з'являються. Цього року, мабуть, найбільша особливість – це є
Вибір предметів для зовнішньонезалежного оцінення, зокрема, для випускників загальноосвітніх закладів поточного року. Вибір предметів і кількість їх, так? Тобто скільки потрібно буде з... Кількісно залишилося, як і попередні роки. Кожен має право вибрати 4 предмети із 12. 4 предмети з 12, так? Але для випускника загальноосвітнього закладу поточного року з 2 предметів 2 обов'язково мають бути ті, які будуть в статусі державної підсумкової атестації. Це є українська мова та історія України або математика за вибором випускника. Зрозуміло. Ви знаєте, нам на почту прийшло письмо від наших зрителів, в тому числі з Криму, і вас спрашують, як, наприклад, бути тим кримчанам, які оказались заложниками ситуації, ну, хто, може бути, там, останні 9-10 років учився в українських школах, а останній рік оказався перед необхідністю закінчувати уже школи, видаючи атестати з двоглавим орлом. Есть ли у них шансы, не знаю, попасть на внешнее независимое оценивание? Что им для этого нужно делать? Какие вот правила допуска к ВНО, если люди оказались в столь сложной ситуации? Для цієї категорії осіб, для наших співвітчизників, які долею опинилися зараз в тій ситуації, в якій вони є, і не тільки тих, що проживають в автономії, а також ті, які перебувають на неконтрольовані території на Сході, є особливі умови проходження. Зокрема, вони полягають в тому, що особа має, якщо вона не здобула загальну середню освіту, так як зараз, де я розумію, умова, зареєструватися в одному з загальноосвітніх навчальних закладів на контрольованій території України. Угу. Так, для кримчан окремо є така можливість зареєструватися у міжнародній українській школі. Тобто, де їм буде запропоновано варіант здобуття загальної середньої освіти, проходження атестації і отримання відповідно документу про загальну середню освіту. Він має реєструватися, не знаю, от зараз він, наприклад, вчиться, скажімо, в 10 класі, да, там, або в 11 класі. Тобто, він має реєструватися там в 11, в цій міжнародній школі, в 11 класі, відповідно, і здавати просто внешнє незалежне оцінювання, або він має підтверджувати, ну, не знаю, свої знання починає з першого класу? Ні, є така форма здобуття загальної середньої освіти як екстернатна. Там достатньо тільки здати, будемо говорити самостійно, будемо говорити відповідну атестацію, пройти за певний курс. Чи це за курс основної школи 9 класів, чи за курс старшої школи за 11 клас. Значить, всі необхідні, будемо говорити, методичні рекомендації, також всі комплекси навчальні, які існують для полегшення, вони є на відповідних ресурсах Міністерства освіти і інших установ, які цим займаються. Тобто там все можна буде знайти повністю, так, всю розлогу інформацію? Зміст програм, за якими матеріалами навчаються, таке інше, як пройти атестацію. Тобто ці ресурси існують. И еще один из родительских вопросов, который приходил к нам в почту, это то, что вот в прошлом году в Украине были лишены лицензии 76 высших учебных заведений и их филиалов. Соответственно, количество вузов на выбор стало меньше. Там с 802 до 317 в итоге уменьшилось количество. Это получается, станет больше конкурс, не все дети смогут учиться, либо будет увеличено количество мест, на которые можно попасть. Какая будет с этим ситуация? Ви знаєте, мені важко це спрогнозувати, тому що це є трошки, будемо говорити, питання вже шире моєї компетенції. Значить, але я єдине маю сказати з тієї інформації, що мені відомо, будемо говорити, на, ну, всякому випадку, попередні роки обсяг ліцензованих місць у вищих навчальних закладах перевищував кількість випускників загальноосвітніх навчальних закладів. Тобто, по великому рахунку, так, якщо розподілити всіх випускників, то, в принципі, будемо говорити, кожному знайде це місце. Зрозуміло. Директор Українського центру оцінювання якості освіти Вадим Карандій був гостем нашої студії. Реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні триває, ми за ним слідкуємо, тому я впевнена, будемо ще повертатися до цієї теми. Дякую вам. Спасибо большое. Друзья, завтра Всемирный день борьбы с раком. Ну, знаете, вот как раз-таки онкология принадлежит числу тех заболеваний, которые рушат не только здоровье, но и вообще в целом нередко жизни. И тем особенно важны истории тех людей, которые справляются с болезнью, которая способна разрушить судьбу. Один из таких примеров в нашем следующем сюжете. Займатися гімнастикою без однієї ноги, будувати плани на спортивне майбутнє, коли півжиття проводиш у лікарні. Це історія про маленьку дівчинку, якій вдалося двічі перебороти рак та продовжувати шокувати публіку неймовірними трюками.
Кейт Фостер – гімнастка. Її життя складалося зі змагань і тренувань. Дівчинці пророчили велике спортивне майбутнє, але доля мала інші плани. Коли їй було лише 12 років, в неї виявили рак. Діагноз – лейкемія – прозвучав як вирок. На боротьбу із хворобою дівчинка витрачала всі свої сили, але безрезультатно. Кейт згорала просто на очах. На лікування сім'я дівчинки витрачала останні гроші. Здавалося, її життя почало зворотній відлік. Мама Кейт втратила останню надію. Проте раптом очі Кейт заблищали. Допомогли ліки чи сталося диво? Кейт побачила по телевізору змагання з атлетики. Спортсменка Каміла Лаблан виконувала ті трюки, про які усе життя мріяла Кейт. Я дізналася, що вона була гімнасткою, як і я, і вона мені сподобалася ще більше. Вона була одягнена у блакитний топ, а це мій улюблений колір. Те, що вона така сильна, що вона гімнастка, як і я, і цей блакитний топ зробив її моїм кумиром. Я хотіла бути у всьому схожою на неї. Вона була спортивна, вона була сильна, вона була такою, якою хочу бути я. У Кейт з'явилися сили рухатися далі. З кожним днем їй нібито ставало краще. З'являлися плани на майбутнє. Але дівчинку чекали нові випробування. «Якщо не ампутувати ногу, вона помре», – прозвучав вирок від лікаря. Про спортивну кар'єру не було і мови – якби хоч вижити. З цього моменту в житті Кейт була тільки одна радість – її кумир Каміла. Дівчина щодня мріяла про зустріч з нею. Мама Кейт зробила все, щоб здійснити, можливо, останнє бажання доньки. Вона написала Камілі, навіть не сподіваючись, що та прочитає листа. Але, на диво, та погодилась на зустріч. Вона була дуже кумедна, дуже смішна. У неї була посмішка до вух. Вона не могла розмовляти, тільки посміхалася. 15-20 хвилин ми просто розмовляли, фотографувалися. Вона була гімнасткою, я була гімнасткою. Вона мені сподобалася, дуже сподобалася. Це було дуже душевно. Така бажана зустріч поставила Кейт на ноги у прямому сенсі. Вона надихалася тим, що чула від Каміли. Завдяки їй Кейт вчилася заново ходити на милицях. Кожен крок приносив біль. Кожен день був як нове випробування. Важко уявити, як навчитися зробити декілька кроків. Що вже говорити про спорт. Але Кейт не здавалася. Їй поставили протез ноги. Щоденні тренування, і вже через рік вона шокувала людей такими трюками, які часто не під силу іншим спортсменам. Тепер сама Кейт стала прикладом для багатьох, хто зневірився. Друзья, пара важных заголовков, без которых мы не можем, повторюсь, сегодня утром отпустить вас на работу. Новости, которые произошли накануне, вот в частности, приняли в первом чтении поправки в Конституцию относительно судебной реформы. Это скорее новость со знаком плюс. Более того, в Евросоюзе поддержали вот эти самые изменения в области судебной системы. Говорят о том, что украинская власть учитывает мнение Венецианской комиссии. Но при этом в Германии, например, той же намекнули, что у официального Киева было бы неплохо учитывать общественное мнение, связанное с фигурой генерального прокурора. Такой себе прозрачный намек. То есть мы ничего не намекаем, но посмотрите, что говорят у вас за окнами. Продолжая говорить про восприятие зарубежное, Бундестаг выступает за продолжение давления на Российскую Федерацию для проведения выборов на Донбассе по украинскому законодательству. Естественно, Украина тоже должна выполнять Минские соглашения. Об этом заявил член партии Бундестага «Союз 90 Зеленый» Эммануэль Сарацин. Вообще, это любопытно. Просто из Германии звучат самые разные заявления. Сперва глава МИДа Штайнмайер заявила о том, что Украина должна в одностороннем порядке выполнять Минские соглашения с опережением. Но, тем не менее, пока на данный момент европейская позиция, которая озвучена Ангелой Меркель, она едина. Санкции в отношении России не будут отменены до тех пор, пока никаких подвижек в мирном урегулировании на Донбассе не будет наблюдаться. Там было хорошее мнение озвучено. Вот там Норберт Шпинрад подчеркнул, что надо посетить Украину, пообщаться с людьми и вообще тогда уже желательно высказываться, когда будем понимать реальную ситуацию. А тоже-то издалека. Друзья, кстати, еще одна новость, которой нужно знать. Дело в том, что вот мы сообщали новый шелковый путь из Украины в Китай в обход российской территории. Так, по нему уже прошли первые грузы. Так вот, премьер-министр Украины Арсений Яценюк заявил, что на данный момент стоимость такого обходного пути достаточно высока. Один контейнер обходится порядка 5500 долларов. Это дороже, чем традиционный путь через таможенную территорию России. И как раз-таки Арсений Яценюк
Яценюк поручил Министерству инфраструктуры найти все возможности для того, чтобы снизить логистические затраты на вот как раз-таки этот обходной путь. В первую очередь это касается Укрзалезницы для того, чтобы ускорить транзит грузов, ну и как раз-таки переговоров с украинскими партнерами на постсоветском пространстве. Да, там еще говорят, что добавится к маршруту «Викинг» поезд, который идет от Литвы к Ильичевску, Ильичевск-Клайпеда. Так, так, так. Знаете, я вам хочу сказати іншу історію. Вона не схожа на те, що ви розповідали. Звичайно, звучить вона так. Тіна Кароль стала на коліна під час свого концерту та заспівала гімн України. Ну, саме таким заголовком рясніють стрічки новин. Концерт пройшов в Лондоні, в концертному, в одному з концертних залів. І разом із співачкою співав увесь зал. Ну, давайте подивимося декілька секунд, як це було. Хоча так, я, до речі, читала коментарі, потім і там писали люди, що насправді Тіна Кароль просто встала на коліна для того, щоб роздати автографи людям. Ну, а вони почали співати гімн України і, мовляв, їй нічого не залишилося, щоб продовжувати далі. Ну, що правда, що ні, не знаю. Ну, деталі. Друзі, що чекає нас далі? От тот самий фільм французького документаліста, який визвав бурю негодування в українській середі і масу восторжених відзывів у росіян. Чим на самом деле є це кіно? Смотрите в рубриці Андрія Булгарова «Ремарки». 2,5 мільйони доларів за 2 хвилини. Історія зухвалого пограбування казино. Чому через 12 років після скоєння злочину крадійка сама прийшла в БР писати явку з повинною? Выступаешь ты с трибуны Верховной Рады, а тут смотришь вниз, а ты голый. Это не эротическая фантазия, это страшные сны народных депутатов. Смотрите через несколько минут в сюжете Даши Селфи. Ну а далее реклама, потом факты, потом мы повернемся, дочекайтеся. Спасибо фактам, друзья. Как раз таки ремарки нашего коллеги Андрея Булгарова по поводу французского фильма о революции достоинства будут буквально через минуту так. В нашем эфире. Есть просто новость, с которой не можем не поделиться. Это история о том, что в Луганской области могут возобновить работу 2 крупных завода. Об этом сообщил председатель Луганской военно-гражданской администрации Георгий Тука. Речь идет о содовом и нефтеперерабатывающем заводе. По словам Туки, нефтеперерабатывающий завод частично начнет работу, как только дадут дополнительное электроснабжение. Обновлением работы Лисичанского содового завода сейчас, по его словам, активно интересуются инвесторы. Хорошая новость, потому что создание новых рабочих мест, ну, вряд ли можно расценить как плохую. Ну, а ось Украина отримала грант від Великобританії в підтримку гірників та людей, які живуть та працюють на території шахт, котрі знаходяться в стадії ліквідації. Ну, воно передає сайт «Економічна правда». Завдяки цьому якраз збиткові шахти ліквідують, Україна зможе зекономити не менше 200 мільйонів гривень в рік. Ну, насправді, дійсно, в Великобританії є такий серйозний досвід в перепрофілюванні колишніх шахтарів. Хоча, як на мене, я не знаю, скільки це вдасться у нас. Тому що, з іншого боку, по-перше, і робочі місця скоротяться. І куди потім дівати цих людей, от я собі зараз цього не уявляю. Тому для мене це така собі новина, швидше зі знаком мінус. Ну, подивимося. Да, посмотрим. Если вам надоели одинаковые рассказы про одинаковые события, то у нас для вас есть альтернатива. Проект «Секретный фронт» расскажет о том, о чем вам раньше не говорили. Сегодня в 20:20 на телеканале ICTV. Смотрите полный выпуск, сейчас небольшой анонс. Це секретний фронт. Від сьогодні більше не буде таємницею. Як швидко російська оборона помре без української промисловості? Не може бути ніякої мови про виконання планів переозброєння Збройних сил Російської Федерації. Таємні місця катувань у центрі Києва. Відрізали і відривали голови, виколювали очі, розрізали животи. Та найбільший страх сепаратистів. Странний легіон. В даному випадку іностранний натовський легіон. Секретний фронт.
Вы знаете, вот что мы порекомендуем вам почитать этим утром? Вот государственный паноптикум, наверное, так можно было бы описать жизнь на территории так называемых непризнанных сепаратистских образований под названием ДНР и ЛНР. Вот как живут самопровозглашенные республики, читайте в статье «На новом времени» под названием «За рубежом». Донбасс строит новую жизнь с невыездными машинами и заграничной Украиной в рубриках бесплатных объявлений. Да. Мне дедушка рассказывал, что когда-то они пятилетка за пятилеткой строили коммунизм. Он все не приходил. У нас другое развлечение. Мы уже третье десятилетие строим, понимаешь, как бы демократию в отдельно взятой стране. Тоже пока, к сожалению, не получается. Нет вот того последнего решительного шага, после которого все и наступит. Читайте сайт Хвыля. Там статья «Украина на пути модернизации». И вот там есть версия, когда же наступят долгожданные перемены. Знаете, мне сподобалась інша статья. Вона стосується абсолютно іншої речей. Якщо раніше дрес-код був обов'язковим для працівників офісів, то зараз джинси та худі поступово стають нормою. Старше покоління не у заході. Дослідження показали, що співробітники віком від 30 до 40 років виявилися вкрай незадоволеними тим, як одягаються на роботу їхні молодші колеги. Як не перетнути тонку межу між демократичністю одягу та неохайністю, яка може зіпсувати професійний імідж компанії? Читайте у статті, яку бачите на екрані на BBC Україна, джинси або костюм, чи так потрібен дрес-код. Ну, насправді, мене хвилювало в цій статті інше, що старше покоління – це якраз 30-40 років. Я старше покоління. Добро пожаловать в мой мир. Друзья, вы знаете, вот много копий было сломано вокруг фильма, который демонстрировался на французском телеканале «Канал Плюс», который снял французский документалист Морейро и посвящена эта лента была событиям революции и достоинства. В Украине многие говорили, что он снят под диктовку российской пропаганды. Наш коллега Андрей Булгаров смотрелся в этот фильм и попытался ответить на классический вопрос. We protest. Эх, какой план братания между россиянами и украинцами накрылся медным тазом? Могу себе представить тот ахтунг, который сейчас творится в Кремле. Такого подступного удара в замысел по принуждению украинцев к дружбе там точно не ждали. И от кого? От французов! Вот вы думаете, что псевдодокументальный фильм о Майдане, который в понедельник вечером увидела Франция на руку Москве, да как бы не так. Вот появись этот фильм годом раньше, да хотя бы пару месяцев назад, тогда, конечно, да, на руку. Знаете, как проверить, есть ли в доме мухи? Нагадить на пол, и мухи, почуяв родной запах, слетятся со всех закоулков. Ну вот нечто подобное и произошло с фильмом «Украина. Маски революции». Узрев его, загнанные под лавку новой доктрины о братской любви россияне просто осатанели. И опять понеслось. Хунта, бендеры, каратели, фашисты. Причем вал этой любви к Украине такой, что путинские информационные вертухаи просто понятия не имеют, как загнать эту волну в приемлемые берега. А не загонять нельзя, ведь так называемое замирение – ключевой элемент плана по выходу Москвы из-под санкций. Видите, мол, какие мы хорошие, как хорошо мы относимся к Украине. Снимите с нас санкции, пожалуйста. Но, как говорится, нет хуже дурака, чем дурак инициативный. Уж не знаю, за чьи деньги Морейро снимал свой шедевр, но если за деньги Кремля, то это смешно. Впрочем, это ведь чисто российская поговорка. Хотели как лучше, а получилось как всегда. А касаемо нас, ну снял человек с мутными связями очередной фейк об Украине. И чё, впервые разве? Все равно мир судить будет о нашем Майдане по номинанту на Оскар. И очень может быть, что даже его получателю, фильму «Зима в огне». А вот это действительно круто. Добренького нам утречка. Друзья, не устаем напоминать вам, что вы можете присылать нам свои письма на наши почтовые ящики. Вот мой почтовый ящик на Укрнет, он сейчас на ваших экранах, pavel.ranek.ictv@ukr.net. Вот как раз таки накануне один из телезрителей поправил фактическую ошибку, которая прозвучала к нам в эфире, и помог нам распознать фейк, который был вброшен в украинское медиапространство, за что ему низкий от нас поклон. И свои замечания, свои предложения, милости просим, шлите. Ну ось далі абсолютно не фейк, а правда. Папа Римський дебютуватиме на кіноекранах. Понтифік зіграє в релігійному художньому фільмі, який називається «По ту сторону сонця». Це буде сімейний такий пригодницький фільм, який заснований на Новому Завіті. Як пишуть в соцмережах, взагалі в виданнях, Франциск особисто попросив кінематографістів
створити такий фільм, який буде нести послання Христа дітям. І вже відомо, що Папа Римський якраз зіграє себе у цій стрічці. Ми посмотрим, що получиться. Я думаю, вийде цікаво. У нього є опит в цій ролі, в кінці кінців. Да, і ще який, да. непідробна гра буде. Ограбление в Лос-Анджелесе было такое, очень интересное. Смотрите, вор-рецидивист и одна помощница ограбили казино за 2 минуты, а потом скрывались 12 лет. Что заставило девушку потом все-таки прийти сдаться в полицию? И как вообще все они провернули, смотрите в нашем сюжете. Пограбування, на підготовку якого пішло 17 років. Як злочинцю Роберто Солісу та його подружці Хізер Толчів вдалося обікрасти казино та за декілька хвилин винести аж 2,5 мільйони доларів? Чому посібниця через 12 років сама прийшла у поліцію писати явку з повинною? Та яке покарання очікує на крадія-рецидивіста? Хізер Толчів останні роки працювала звичайною покоївкою у невеличкому готелі в Амстердамі. Та вона утримувала дуже низьку зарплатню, а після роботи намагалась вижити на ці гроші разом зі своїм сином Діланом від першого чоловіка. Завжди поруч був її коханий хлопець Робі. Одного разу Робі вирішив, прийшов час щось змінити у відносинах і запропонував Хізер руку та серце. Жінка розчулилась та заплакала, адже через свої несправжні документи вона не могла одружитись. Їй довелось розповісти про своє кримінальне минуле. Історія бере свій початок у далекому 1969 році. Тоді Роберто Соліс намагався пограбувати інкасаторський броньований автомобіль. Під час крадіжки був смертельно поранений охоронець служби перевезення. По гарячих слідах Соліса впіймали та посадили за грати на 24 роки. У в'язниці він вів себе максимально чемно, написав та видав декілька збірок віршів під псевдонимом Панчо Ангіл. Тому, відсидівши лише 17 років, він вийшов умовно-достроково. Та 17 років у чотирьох стінах не пройшли дарма. У своїх віршах він метафорично прописував план нового пограбування. Тепер під його прицілом опинилося казино. На свободі Роберто Соліс познайомився з 20-річною Хізер Толчів. Він закохав у себе жінку буквально з першого погляду, а потім розповів про свій план пограбування казино та запропонував виконати його разом. Хізер погодилась. На цілий рік вони поїхали у Мексику готувати злочин. Жінка мала зіграти ключову роль у пограбуванні, а задля цього потрібно було навчитись керувати автівкою. Коли все було готово, жінка влаштувалась водієм в інкасаторську службу. У її обов'язки входило їздити по філіях гральних закладів та перевозити гроші з кас до банків. Керівництво було у захваті від професійності юної драйверки, та вони навіть подумати не могли, на що вона здатна. Жовтень 93-го. Хізер, як і завжди, вийшла на роботу. Спершу екіпаж поїхав у казино «Циркус-Циркус Хотел» у Лас-Вегасі. У багажне відділення автівки повантажили мішки із грошима, після чого інкасатори вирушили далі. На наступній зупинці, коли колеги дівчини вийшли з машини і сталося пограбування, Хізер втиснула педаль газу до підлоги та швидко зникла з місця скоєння злочину. Єдине, що залишилось на згадку – відео з камери спостереження. Їхала вона недовго, за 2 квартали. Її вже чекав подільник Роберто Соліс. Разом вони перенесли гроші в іншу вантажівку та поїхали в аеропорт. Той же день вони покинули Вегас. Під виглядом літньої жінки на інвалідному візку та лікаря Хізер і Роберто прилетіли в Майамі. Там і розпочали нове життя. Соліс підготував липові паспорти, а вже через рік у злочинців народився син. Щаслива родина жила у мирі та злагоді і ні в чому собі не відмовляла, адже грошей у запасі було безліч. Та щастя тривало недовго. Одного ранку Хізер прокинулась і зрозуміла, чоловік покинув її та залишив з дитиною на руках. Награбовані гроші Соліс також прихопив із собою, лишивши родині лише $1000 з 2 мільйонів. Він мав повний контроль над грошима, саме тому це і стало. Він мене просто загіпнотизував, використав, а потім покинув. Невдовзі жінка влаштувалась на роботу, а згодом вирішила переїхати у столицю Нідерландів – Амстердам. Життя знову почалось із чистого аркушу паперу. Тут Хізер виховувала сина Ділана, влаштувала його у школу. Згодом вона познайомилась з молодим хлопцем Робі, і він запропонував їй одружитись. Через кримінальне минуле та несправжні документи Хізер не могла вийти за Робі та весь час бути поруч з коханим. У 2005-му через
12 років після наймасштабнішого в історії пограбування казино Хізер вирішила досить переховуватись. Вона в черговий раз підробила паспорт, аби виїхати за кордон, та вирушила у Лас-Вегас. Вона прийшла у ФБР та зізналась у пограбуванні казино «Циркус». Я вже дуже давно хотіла це зробити. Цей вантаж заважав мені нормально жити. А тепер я відчуваю себе вільною. І дарма, що за ґратами. Це дуже добре, що Хізер Толчів, одна з найрозшукуваніших крадіїв, здалася американській владі. Ми дуже поважаємо її вчинок. Та було б у рази краще, якщо б вона та її подільники повернули нам вкрадені гроші. Зараз Хізер Толчів відбуває своє покарання у в'язниці та чекає на зустріч із сином. А батько Ділана та посібник у крадіжці Роберто Соліс і досі перебуває у бігах. Якщо його заарештують, його чекає ув'язнення строком 30 років. 2 мільйони баксів за 12 хвилин. Це просто якісь нереальні цифри. Да ладно, якщо ти говорити... видела гонорари голлівудських зірок? Якщо... Таке в казино взагалі за полтори можна спустити. Якщо говорити далі про гроші, що, правда, такі собі символічні, то монету у формі традиційної української писанки випустить Королевський канадський монетний двір вперше в своїй історії. Ну, воно передає сайт «Українська правда». Монета буде з чистого срібла, номіналом 20 доларів і обмеженим тиражем 4 тисячі екземплярів. Тобто, ви бачите зараз, як вона виглядає. Дизайн було розроблено канадською художницею. До речі, випуск заплановано вже на кінець лютого місяця. Це гарно, такі монети можна весело сводити з ума торгові автомати. Засунули? В першу чергу самого себе. Ну і себе теж. А тут така новость інтересна. Продається дом з привидениями, якщо кому-то нужно. А я казала, що вони є, а я вам завжди кажу, ніколи не мені не вірять. Ну-ну. А, то есть ти до сих пор не поняла, що ми мертві, да? Ну ладно. А, в общем, новая владелица рассказала, что история началась в 2004 году, когда она въехала в дом, который местные жители называют клеткой. Почему они ее так называют? Потому что в 16 веке дом был средневековой тюрьмой, а хозяин был самый знаменитый охотник на ведьм в Англии. Дом в Англии, кстати, уточняю. После того, как женщина сделала там несколько селфи и увидела там привидение на фотографии, она решила, что дом надо срочно продать. Тому що взагалі неуютно жити з такими сусідами. Навіть я вам скажу відверто, ну не надто схоже на привида, те, що там на фотографії, це я кажу. Привід, вон тут, в зеленій маєчці. Ага. Внизу это белое испуганное лицо хозяйки. А вот это привод, да. Так? Я зрозумела. Вы знаете, на самом деле есть такие истории, которые пугают нас всех. Вот, например, если Олег Ляшко станет президентом, то, наверное, ну, для него лично это голубая мечта, а для тех, кто Олега Ляшко не поддерживает, наверное, это самый страшный ночной кошмар. А чего вообще боятся народные избранники в Украине? Вот этот вопрос как раз-таки расставлял точки над «и» в нем наш коллега Даша Селфи. Ей слово. Депутаты и чиновники все чаще засыпают на заседаниях Верховной Рады. Такие конфузы – не редкость. Вот что же им снится? Какой он? Самый страшный сон депутата. А прямо сейчас и узнаем. Многие на заседаниях Верховной Рады засыпают, вот позволяют себе депутаты, так сказать, вздремнуть. Вот какой самый страшный сон на сегодняшний день депутата? Вы знаете, депутаты предыдущих каденций, наверное, сказали потеря депутатского мандата. Для депутата всегда самый страшный сон – это перевыборы. Понятно, для него это актуально на самом деле. А кто спит? Дармоеды. Вчера наблюдал картину наш мой уважаемый коллега Кирш. С а таким знаете, что ему снилось? Нет, не знаю, не спрашиваю. То, что я буду депутатом еще ближайшие 2-3 года, это каторга. Оно само засыпается, вы понимаете? Я не могу ничего не делать. Я просто не могу ничего не делать. Нормальный, здоровый человек не может ничего не делать. Он должен или работать, или спать. Или плевать в потолок. Но я не люблю, оно же вниз опустится. Он так сказал. Согласен с вами. Тут надо спать. Поэтому он и посыпает. Да. Или говорит, или плевать в потолок. Говорит, ну я не могу. Сказали, что здесь вообще просто сидят бездельники. Это согласен. Так сказал Александр Кирш. Последний сон? Последнего. Крайний? Крайний, извините, да, крайний. Крайний сон? Вы знаете, я что-то так вот в последнее время мне сны очень мало снятся. Честно скажу. А он вам подмигнул или мне? Вам, конечно. Ну, Даша, ну вы очень красивая девушка, вам, наверное, 99% рады подмигивает.
да? 1% не подмигивает. Это вы о себе? Нет. Объясните, пожалуйста, чего вы убегаете от меня? У меня все нормально. Вы знаете, на самом деле, несмотря на мое очень удобное место, я ни разу не засыпал на работе, даже два раза, а когда бы видно, что справа с ОПО-блока, у них очень какие-то страшные сны снятся, потому что они периодически дергаются. Да? Конечно, мы очень даже наблюдаем за ними и думаем, что какие-то кошмары. Может... Смеетесь, сидите с них? Ну, не то, что смеемся, злорадствую. Ну, это что робити? Мне приснился сон, что сегодня мы провалим законопроект. И мы его провалили. Сегодня мне снился сон, как два самолета не могут завестись. Ну, страшная штука. Я как бы имел отношение к авиации. Два самолета стоит. Я почему-то занимаюсь инсталляцией сидений, усаживаю пассажиров, и после этого они не могут завестись. Вот я вот сегодня всю ночь их заводил. А вы посмотрели, знаете, сонники? Вот. Держите вот, микрофон. Держу микрофон. Нет, вы держите микрофон. Да. А давайте вдруг плохое, я вам не скажу. Ну, ничего страшного, наоборот, чего, я не расстроюсь, не волнуйтесь, да. Если вам приснился самолет, такой сон говорит о том, что ваши сексуальные отношения с партнером ни от чего, ни от кого не зависят. Все идет своим ходом. Ну, замечательно, боже, замечательно. И так. Не стоит превращать свою спальню так. В каюту пилота так. Мощного авиалайнера. Оксана Остаповна, ты слышала? Это про нас. Ну, наверное, самый страшный сон – это для депутата, к сожалению, это поход в парламент и работа в кабинет. Оказалось, самый страшный сон депутата – это перевыборы. Прям не знаю, что им пожелать, чтобы сбылось или нет. Я обязательно подумаю. Целую вас, мои хорошие. До встречи. Обов'язково подумаю, каже Даша Селфі, або проконсультуюся з Павлом Казаріним. Будете у нас на Колымі. Думали, это какая-то фраза из легендарного фильма. Однако нет. Это, наверное, слоган для следующего туристического завлекательного предложения. Самостоятельное возвращение из Заполярья российские туроператоры предлагают своим клиентам. 14 июня стартует теплоходный круиз из Новосибирска к Полярному кругу. Он продлится 12 дней. Посетят пассажиры Томс, Нижеварта, Сургут, Ханты-Мансийск, Салехард, который находится за Полярным кругом. Так вот, минимальная цена билета на одного человека в каюте, в пересчете на гривны, 23 тысячи гривен. 23 тысячи? Самое удивительное, что обратная дорога в эту стоимость не входит. А, то есть ты остаешься в Салехарде? То есть ты еще дополнительно оплачиваешь перелет. То есть ждешь как бы навигации, ждешь, когда можно будет, соответственно, самолету приземлиться в Салехарде и так далее. Оце выживший с Ди Каприо, что называется. Оце Оскар. Выживший. А вас ждет много интересного. Они не комплексуют, не ищут способов от облысения. Они гордятся своей новой прической. Самые привлекательные лысые звезды в нашем сегодняшнем сюжете. Є корисні продукти, є нейтральні, а є ті, які повільно, але точно вбивають наш організм і призводять до ожиріння. Саме про такі продукти ви дізнаєтеся в нашому сюжеті. Верите звездам? Всматриваетесь в гороскопы? Тогда обязательно посмотрите Вениамина Вегдерчука, который расскажет всю правду о том, что вас ждет. Не пропустите. Мы к вам вернемся после рекламы. Доброго ранку, друзі. Ранок у Великому місті повернувся. А для того, щоб серед іншого розповісти вам і про те, що відчути себе справжнім мільйонером і в прямому розумінні слова скупатися в грошах, це не мрія. Це, друзі, реальність. Щоправда, якщо ви мешканець Китаю. В честь китайського Нового року в одному з парків Піднебесної відкрився атракціон невиданої щедрості. Усі бажаючі в спеціальному прозорому кубі могли скупатися в 5 мільйонах юаней. Ну, я не знаю, чи вони ще пихали собі ці гроші десь по кишеням. Ну так, щоб на згадку, щоб лишилося. А мені цікаво, скільки це в гривні? 5 мільйонів, Павло. Скільки 5 мільйонів юанів? Це скільки? Ти як корінний китаєць. Кілограма півтора, мабуть. Кілограма півтора. Вот. Супер. Так ми і хотіли б тоді дізнатися. Як ви розумієте, Павел удивительно полезний чоловік, тому ми з болью в серці будемо відривати його, щоб відправити в Голлівуд, щоб він там робив кар'єру. Тому що іменно там лисі мужчини добиваються взагалі небувалих висот. Да. Можно абсолютно не стесняться этого, как бы, изменения прически. Все только начинается. Смотрите. Поки
поки інші чоловіки в паніці зважуються на пересадку волосся, не будемо казати звідки, ці красені зробили стрижку під нуль своєю візитною карткою. Хто вони? Блискучі у буквальному сенсі цього слова зіркові мачо. Дивіться прямо зараз. Брюс Вілліс. Господи, твоя голова схожа на куряче яйце. Після такого у лапках компліменту нікому невідомий на той час актор Брюс Вілліс одним махом поголив своє рідке волосся. І це диво, справи стрімко пішли угору. Вілліса одразу ж призначили головним рятівником планети, а після цього головні ролі так і посипалися на його лису голову. Та головне, дівчата, погодьтеся, лисина головного голівудського міцного горішка виглядає дуже і дуже сексуально. Його теперішня молода дружина, колишня модель Емма Геннінг, підтвердить. Джейсон Стетхем. На відміну від Вілліса, цей суворий та брутальний красень не переймався своїми залисинами. Навпаки, Стетхем почав голитися навмисно, аби надати образу більшої мужності. І правильно зробив. Ціла купа гарячих ролей та найгарячіші голівудські красуні на додачу. Його голомозий череп сьогодні обожнює чи не увесь світ. Темношкірий атлет під 2 метри зростом, співака Сіла не псують ані шрами, ані блискуча лисина. Дівчата так і тануть перед його чарами. Він зустрічався із найтитулованішими моделями світу, а згодом одружився на головному ангелові Вікторія Сікрет Гаді Клум. Актор Він Дізель навіть знайшов аргумент на користь своєї лисини. Він вважає, що без волосся його голова виглядає більшою та розумнішою. Голитися брутальний красень почав у 17 років. Саме тоді він влаштувався вибивалою у Манхеттенський нічний клуб. Відтоді він жодного разу не з'являвся на публіці волохатим. Хочете побачити, як виглядав Дізель з волоссям? Погляньте на його брата-близнюка. Той вирішив залишити собі шевелюру. Влад Яма. Не Голівудом єдиним. Український красунчик та мріячине усіх дівчат від 13 та старше, танцівник Владислав Яма теж лисий. До речі, до зачіски під нуль його спонукала співачка Лоліта. За мій образ можна сказати велике спасибі Лоліті Мілявській. Саме для участі в одному з її шоу мені треба було поголитися налисо. Цей крок дався мені дуже нелегко, зізнався танцівник. Не знаємо, чи склалася б кар'єра Влада без голомозого черепа, але з ним у нього все пройшло на ура. Веніамін Вегерчук. Не дивлячись на те, що наш безволосий Веніамін веде рубрику «Що я роблю не так», в житті він робить усе так. Наприклад, обрав правильну зачіску. Інакше, як пояснити тисячі повідомлень від дівчат у Фейсбук та натовпи фанаток біля студії? Його лиса голова наче медом намазана. Красуні так і липнуть. А ти правда, Павел Казарін? Ну, звісно. Павло Казарін. Наш список був би неповним без головного секс-символа ранку Павла Казаріна. Наш ранковий геній. Ви теж із тих, хто вмикає телевізор о 6 ранку тільки заради нього. Розумний, добрий, сильний, мужній, а головне – лисий. Усе, що треба нам, жінкам. Ви ще не переконалися, що голий череп – це перевага? Тоді на закуску – гола статистика. 40% жінок надають перевагу лисим чоловікам. 30% керівних посад обіймають лисі чоловіки. У лисих рівень чоловічого гормону тестостерону вищий, а рівень IQ – більший. Ви можете не вірити у цю статистику, але ж ми не наполягаємо. І просто любимо цих лисих зірок. Знімали цей сюжет. Все ж таки, як не крути, а голомозі чоловіки дуже привабливі. Ти чим будеш сьогодні займатися вечір? Сюжет, дайте, я його розцілую. Чим ти будеш займатися вечір? Ти не подумай нічого поганого. А якщо подумав, то як тобі ця ідея? Слушайте, ребят, важне сообщение. 3 февраля. От ви думаєте, обычный день? Нет. Если вглядеться в историческую хронологию, то окажется, что именно в этот день, правда, 207 лет назад, родился автор свадебного марша, как раз-таки знаменитый Феликс Мендельсон. Правда, композиция, которую он изобрел, стала свадебным маршем уже после его смерти. Через 11 лет после смерти композитора она впервые прозвучала в таком качестве на свадьбе прусского принца Фридриха Вильгельма IV и английской принцессы, имени которой я не запомнил, но в принципе это и не важно, друзья. Поэтому вот свадебным букетом как раз-таки отмечаем 3 февраля. Ну и вы знаете, в очередной раз убеждаемся в том, что
Любое утро – это время экспериментов, в том числе и время заботы о собственном здоровье. Пока на улице лютуют всяческие сезонные заболевания, мы как раз-таки держим себя в форме и продолжаем принимать след за моими, продолжаю след за моими коллегами, за Антоном и Юлей, принимать витамины. Мой эксперимент продолжается, а вам я напоминаю только одно. Супере – солнечное настроение каждый день. Вот характерно то, что Паша, как только заговорила о свадьбе, сразу убежал от девушки. Вот, подстраховывается. Но ведь букет накинул мне. И букет не бросил. Вот. А Юля ждала. Давай. И у меня для вас есть забавная, поучительная история. Двое молодых людей решили сэкономить деньги, не платить так дорого за билеты в кино, и поэтому решили притвориться одним большим человеком. Таким несколько полным. Вы видите процесс превращения. Один из них спрятался под футболку, сверху была надета вот одежда крупного размера, и этот пухлыш пошел смотреть кино. Ну, как вариант, изобретательность это неплохо. Я должен вам напомнить то, что Nescafe Classic заряжает энергией с самого утра, а уже эта энергия вас может привести к любым идеям, например, вот к таким. Ну, да. Может, тоже пригодится. Своєрідна ідея, а я вам хотіла, друзі, розказати дуже зворушливу історію. Хвороба, як відомо, будь-яка. Вона руйнує не лише здоров'я, вона руйнує ще й життя. І ось як не здатися в боротьбі з раком та навчитися не лише заново ходити, а й заново жити і підкорювати нові вершини. Історія про величезну мужність крихітної дівчинки. Дивіться далі у нашому сюжеті. Займатися гімнастикою без однієї ноги, будувати плани на спортивне майбутнє, коли півжиття проводиш у лікарні. Це історія про маленьку дівчинку, якій вдалося двічі перебороти рак та продовжувати шокувати публіку неймовірними трюками. Кейт Фостер – гімнастка. Її життя складалося зі змагань і тренувань. Дівчинці пророчили велике спортивне майбутнє, але доля мала інші плани. Коли їй було лише 12 років, в неї виявили рак. Діагноз – лейкемія – прозвучав як вирок. На боротьбу із хворобою дівчинка витрачала всі свої сили, але безрезультатно. Кейт згорала просто на очах. На лікування сім'я дівчинки витрачала останні гроші. Здавалося, її життя почало зворотній відлік. Мама Кейт втратила останню надію. Проте раптом очі Кейт заблищали. Допомогли ліки чи сталося диво? Кейт побачила по телевізору змагання з атлетики. Спортсменка Каміла Лаблан виконувала ті трюки, про які усе життя мріяла Кейт. Я дізналася, що вона була гімнасткою, як і я, і вона мені сподобалася ще більше. Вона була одягнена у блакитний топ, а це мій улюблений колір. Те, що вона така сильна, що вона гімнастка, як і я, і цей блакитний топ зробив її моїм кумиром. Я хотіла бути у всьому схожою на неї. Вона була спортивна, вона була сильна, вона була такою, якою хочу бути я. У Кейт з'явилися сили рухатися далі. З кожним днем їй нібито ставало краще. З'являлися плани на майбутнє. Але дівчинку чекали нові випробування. «Якщо не ампутувати ногу, вона помре», – прозвучав вирок від лікаря. Про спортивну кар'єру не було і мови – якби хоч вижити. З цього моменту в житті Кейт була тільки одна радість – її кумир Каміла. Дівчина щодня мріяла про зустріч з нею. Мама Кейт зробила все, щоб здійснити, можливо, останнє бажання доньки. Вона написала Камілі, навіть не сподіваючись, що та прочитає листа. Але, на диво, та погодилась на зустріч. Вона була дуже кумедна, дуже смішна. У неї була посмішка до вух. Вона не могла розмовляти, тільки посміхалася. 15-20 хвилин ми просто розмовляли, фотографувалися. Вона була гімнасткою, я була гімнасткою. Вона мені сподобалася, дуже сподобалася. Це було дуже душевно. Така бажана зустріч поставила Кейт на ноги у прямому сенсі. Вона надихалася тим, що чула від Каміли. Завдяки їй Кейт вчилася заново ходити на милицях. Кожен крок приносив біль. Кожен день був як нове випробування. Важко уявити, як навчитися зробити декілька кроків. Що вже говорити про спорт. Але Кейт не здавалася. Їй поставили протез ноги. Щоденні тренування, і вже через рік вона шокувала людей такими трюками, які часто не під силу іншим спортсменам. Тепер сама Кейт стала прикладом для багатьох, хто зневірився. Очень крутая Думаю, история, на самом-то деле. Ну, у меня есть история, она не такая, конечно, трогательная, но тоже поучительная. Можно стать звездой Нью-Йорка за несколько минут, но если вы кот, кот, который лакает молоко. Серьезно, именно это видео показывали на многих экранах на Таймс-сквер буквально, ну, несколько минут. Это не была хакерская атака, как нам объяснили, это была такая
Акция культурного развития города. Как кот, лакающий молоко, развивает культурное наследие? Вы меня не спрашиваете. Ну, это просто была такая хвилинка ми-ми-ми. Ой, як це мило, який гарний кот. Ну, вот такое це объяснение я би понял. Ну, от котик. Просто настрій підняти, помилуватися. Ну, я думаю, швидше ось так. Ну, давайте так. Молоко не наш выбор. У нас есть кофе, поэтому Nescafe Classic заряжает энергией с самого утра. Серйозно, извините, лакать не буду, я так выпью по старинке. А що ще нас може зарядити гарним настроєм? Думаєте, що ж вам не чеклували, не придумали зірки на день? В цьому розбирається наш колега Веніамін Вигарчук та його нова, що не те, я кажу, скажіть мені. А, ви хочете, щоб я вам інше серце сказала? Я да, вам скажу інше. Так, нам тут подсказують, що на самом то деле, прежде чем так. Мы дойдем до Вені, ми вам должны открыть женские секреты. Женских секретов много, но вот есть один особенный, вот, про который женщины не любят говорить – вес. Вот видите, даже Юля пыталась избежать було, этой темы. Це був знак, я вам серйозно кажу, це був знак, що мене взагалі ця сторінка випала. Супер. Общем, какие блюда не стоит трогать вот на праздничном столе вообще, чтобы избежать проблем вот со всеми этими проблемами, вы узнаете из нашего сюжета. Скоро 14 лютого, потім 8 березня, а далі дні народження у мами, подруги та улюбленого собаки. Висновок простий – тобі ніяк не уникнути застілля та зайвих кіло. Що аж ніяк не треба брати до рота на свята, дізнавайся з нашого сюжету. Чіпси – жир, сіль та підсилювачі смаку. Ось із чого складаються твої улюблені чіпси. Сир, бекон, гриби, кроп зі сметаною. Коротше кажучи, прощавай здоров'я. Пончики і мафіни. Цукрові бомби. Жирні цукрові бомби. Дивитися на них можна, куштувати – зась. Солодкі сухі сніданки з молоком. Корисний сніданок – дуже смішно. Насправді це нереальна кількість глютену і цукру, плюс подразнюючий ефект для слизових травного тракту. Білий шоколад. Взагалі-то він майже не шоколад. Какао там усього 35%, а тому користі від такого шоколаду ніякого. А 24 ложки цукру на плитку так і просяться на твої стегна та сідниці. Картопля фрі. Ну, ти сама розумієш, 500 калорій в маленькому пакетику і ніяковісінької користі. Сік з пакету. Повір, це не сік. Це порошок, розведений водою, плюс консерванти, ароматизатори та інші убивці здоров'я. Готові соуси. Загусники і барвники надають їм апетитного вигляду. Але знай, брати це до рота точно не треба. Морозиво. З джемом, вафелькою, шоколадною крихтою та іншими подарунками для підшлункової. Мм, смакота і прямий шлях до лікаря. Тож переконайся, що у твоєму святковому меню не буде цих продуктів. Дієтологи довели, що в них немає взагалі нічого корисного, а шкідливого хоч відбавляй. Зайва вага, зайва вага. Я тому і не хотіла цей сюжет розповідати, не тому що у жінок женщин лишнього веса, буває запасної. Це все запасний молодець. Ось ти справжній чоловік, все розумієш, все, а випадки бувають різні, я тому просто жінок, мене вже видресировали, от правильно відповідати на ці питання. Павло, бери приклад. Я вам розкажу про везіння. Чоловіку повезло отримати практично от за копійки білет на достатньо дорогий авіарейс. Звісно, дуже странне направлення, ну, із Маніли в Баракай. Я не знаю, де це. Ну, так или иначе. Пасажиром поїхали? Полетіли з одним пасажиром? Да. Он фактически пустой. Более того, как бы ввиду того, что так получилось, его и в кабину пилота впустили. Он говорит, что даже со стюардессой удалось пофлиртовать. Ну, я надеюсь, что он знает, кто тут из них стюардесса, стюард. Как бы, ну, вот такое вот везение иногда случается. Можно, я полагаю, что можно даже было бегать по проходу, все равно ты никому не мешаешь. Шуршати сумками, пакетами, все. Да, класть ноги на впереди стоящее кресло. Знаете, друзья, вот что я и завжди из задоволення, про что можно рассказать, так это про новую рубрику нашого колеги Веніаміна Вигорчука «Хороший гороскоп». Що підготували нам зірки на день прийдешній, знає лише він. І лише він вам про це розкаже. Подивіться. Доброе утро! Это «Хороший гороскоп». Овны. Сегодня благоприятный день для создания семьи. Радость и счастье придут в ваш дом. Если не будете на мосту фотографироваться, конечно. О май гад! О май гад! О май гад! О май
Тельцы, сегодня день, когда все ваши желания могут осуществиться. Главное, не обращайте внимания на преграды. Близнецы. Если именно сегодня вы решили начать закаляться, остановитесь. Сначала сходите в спортзал и подкачайте руки. Раки, ваш день будет наполнен позитивом. Вы сможете от души повеселиться и даже потанцевать. Главное, из автомобиля не забудьте выйти. Львы, для вас настало время отдыха. Возьмите бутылочку хорошего вина и проведите этот день с удовольствием. Что? Нет штопора? Так унитаз вам в помощь. Девы, логика. Логика – это то, чему сегодня нужно уделить внимание. Прислушайтесь к моему совету. Весы, вам стоит поверить в приметы. Не ходите под лестницей, не пропускайте черного кота через дорогу. И главное, не стойте под экскаватором. Это к головной боли. Скорпионы, сегодня вашими главными помощниками станут изобретательность и находчивость. Но, скорее всего, это ударит по вашему карману. Yes! Yes! Стрельцы, не нужно расслабляться. Вас ждут как взлеты, так и падения. Козероги, если вы решили идти на каток, срочно передумайте. Как бы вам после этого к стоматологу не пришлось идти. Водолеи, внимание и осторожность – это ваш девиз на сегодняшний день. А если не будете прислушиваться к этим вещам, то вот. Рыбы. Сегодня вы сможете отдохнуть и провести день за своей любимой книгой. А если не любите читать, то вас заставят. Да. Это был хороший гороскоп и Вениамин Вегерчук. У меня все. Хотите распознать фейк, вчитывайтесь в источники. Вот накануне в некоторой медиа распространили информацию о том, что якобы министр обороны Украины Степан Полторак заявил, что военнообязанные могут покидать страну только при наличии разрешения из военкомата. Так вот это неправда, друзья. Эта информация годичной давности не соответствует действительности. Согласно действующему законодательству, каких-либо ограничений относительно передвижения призывников в призывной возраст или людей, попадающих под мобилизацию, так вот, ограничений никаких не предусмотрено. Поэтому не верьте, если вас будут пытаться эти министра Шука їм пугати. Ми, до речі, вчора якраз цю тему вже піднімали і також говорили, що ми її якраз перевіряємо. Ось ми перевірили, вам подали. Неправда все. Да. Ну, вроде бы правда то, что в Польше возобновляют расследование авиакатастрофы, в которой погиб экс-президент Польши Лех Качинский, его супруга, целый ряд членов правительства. Все это произошло, напомню, 10 апреля 2010 года. Тогда 96 человек летели в Россию, и вот под Смоленском во время посадки самолет рухнул. Сейчас комиссия по авиационным происшествиям возобновляет свою работу по этой авиакатастрофе, создает это польское министерство обороны, войдут польские иностранные специалисты. Посмотрим, конечно, какие новые выводы, какие новые факты всплывут в процессе. Но вообще не знаю, чего хотят. На самом деле, просто сегодня победила в Польше на выборах партия «Право и справедливость», которую возглавляет Ярослав Качинский, брат-близнец погибшего президента. А многие считают, что это возобновление уголовного дела, это такая личная. А вот Евросоюз погрожує Україні зривом безвізового режиму. А все через те, у випадку, якщо не буде відмінена норма, внесена в закон про держбюджет цього року, згідно якої впровадження
запровадження електронного декларування доходів чиновників переноситься на 2017 рік. Таку заяву зробив глава представництва ЄС в Україні Ян Томбінський під час зустрічі зі студентами Національного авіаційного університету. Українські депутати настільки бояться декларувати свої доходи, що навіть попытались відсрочити внедрення паронної електронної декларації, несмотря на те, що це може по всій країні ударити, по всім людям, які можуть потеряти перспективу безвізового режиму. Бояться, значить, є чому хвилюватися і боятися. Я предлагаю ввести в речевой оборот новое устойчивое словосочетание. Любит зиму, как страус. Казалось бы, никакой логики, но у меня есть видео, которое подтверждает, что есть. Смотрите. Эй! Кто-то, конечно, крикнет, что да страус же не настоящий. Возможно. Но красиво же. А виглядає так правдоподібно, правда. Ну, к тому же, в снег прятати голову намного удобнее, чем в пісок. Є логіка, все хорошо. Ще трішечки серйозних, важливих новин. Ангела Мергель призвала Володимира Путіна втихомирити бойовиків на Донбасі. Канцлер Німеччини під час телефонної розмови попросила президента Росії використати свій вплив для стримання бойовиків на Донбасі. Прес-служба Кремля в той самий час повідомляє, що в ході переговорів лідери Німеччини і Росії якраз зачепили питання проведення в Україні конституційної реформи, організації на Донбасі місцевих виборів і таке інше. Друзі, ну, понятно, що прес-служби російського ведомства и, собственно, западных партнеров, они нередко дают разные стенограммы, и в этом смысле доверие, конечно, больше к той стенограмме, которую дает официальный Берлин. Между прочим, еще одно сообщение. Вот как раз-таки представители Бундестага заявили, что санкции, введенные против российской экономики, они эффективны, они позволяют стимулировать готовность России садиться за стол переговоров. И я напомню, что как раз-таки официальный Берлин заявлял, что никакой отмены санкций, несмотря на отдельные заявления отдельных европейских политиков, не будет вплоть до того, когда как Минские соглашения не будут реализованы. А в настоящее время они не реализовываются в первую очередь по вине представителей так называемых ДНР и ЛНР. Интересное было заявление от президента Украины Петра Порошенко. Украина впервые прошла зиму без российского газа. Кроме того, сократила его потребление на 21% по сравнению с прошлым годом. Об этом президент Украины заявил во время встречи с вице-премьер-министром, министром иностранных дел и европейских вопросов Словацкой Республики Мирославом Лайчаком. Кроме того, собеседники уделили особое внимание обсуждению вопросов энергетической безопасности. Петр Порошенко благодарил руководство Словакии за увеличение объема реверс поставок газа в Украину. Новость была передана агентством Мунян, и правда, это хороший показатель. Более того, вообще на самом деле достижение энергонезависимости страны, что «Газпром» перестал быть монопольным поставщиком газа в Украину, это, наверное, одно из, может быть, наиболее главных, самых главных достижений Украины за минувшие два года, и в этом смысле руководству «Нафтогаза» респект, не устаем повторять. Друзья, еще одна любопытная новость из мира спорта. Болельщикам таки разрешили прийти на матч между «Динамо» и «Манчестер Сити», об этом сообщает пресс-служба украинского футбольного клуба. Дело в том, что ранее УЕФА, дисциплинарный орган, точнее УЕФА, наказал «Динамо» тем, что один матч украинский клуб должен был провести без зрителей. Ну и, соответственно, отныне вот первый матч между «Динамо» и «Манчестер Сити» пройдет 24 февраля. Повторная игра, собственно, в «Манчестере» 15 марта. Ну и болельщики смогут этот матч посмотреть вживую с трибун. Ну, а наостанок про погоду. Друзі, за даними синоптики, зараз у Києві плюс 8 градусів, день повітря прогріється до плюс 10 градусів. Весь день буде мінлива хмарність, щоправда, буде без опадів. Ну, а погоду в ваших містах дізнавайтеся на сайті synoptic.ua. Ну що, гарного вам дня, будемо чекати на вас завтра о 6:30 у цій студії.